за певною традицією, це одне з перших завдань, які ми мали, і які підтримувала на більшість делегацій, це оскарження повноважень Російської Федерації відповідно до Rules of Procedure. Вони ж є загальними регламентними правилами роботи ПАРЄ. Це правило номер 8. Це перелічення всіх абсолютно порушень статуту Ради Європи, також змін до діючої Конституції Російської Федерації, нещодавні протидії мирним зібранням, які відбулися по всій Росії. Але ми фокусувалися також на питаннях, які є зрозумілими для делегатів. Це питання українського окупованого Криму, питання Донбасу. Сьогодні якраз в документі, над яким працювало два комітети. Це моніторинговий і регламентний. Моніторинговий був визначений як основний. Саме в регламентному вдалося провести і отримати підтримку в залі тієї правки, яке стосувалося наступного. Навіть те, що сьогодні Росія отримала підтвердження повноважень, це абсолютно не означає, що є визнання того, що Крим є російською територією. Це абсолютно визнання того, що є, що це є незалежна територія України і вона знаходиться під окупацією, що підтверджує велика кількість резолюцій саме ПАРЄ. Далі також хочеться зазначити, що ми працювали дуже потужно в комітетах. Підсумовуючи цей момент, це також абсолютно має повне відношення до резолюції, яку сьогодні придання до документу. Ми вважаємо це не поразкою, ми вважаємо це на кшталт urgent debates, терміновими дебатами, які ми сьогодні озвучили всі ці перелічені питання тут в залі. Тобто, ви пам'ятаєте, ми подавали дебати для поточної ситуації з правами людини під час ковіду в Криму, але вони були відмінені. Але сьогодні ми мали півтори години часу, щоб асамблея продебатувала питання не просто Росії, а питання насправді України, інших держав, права і суверенність яких порушені саме цим суб'єктом Російської Федерації. Тому ми вважаємо це перемогою, ми вважаємо, що це документ, адже після дебатів у нас такого документу би не було. Асамблея зазначає, перелічує всі важливі резолюції, перелічує порушення, які я вже зазначила, і не визнає значного, як вони пишуть, значного прогресу в тому діалозі, який вони гарантували Росії рівно рік тому. Я впевнена, що ми побачимо дуже важливі речі вже цього літа. Ми пропонували правкою до документа переглянути ці повноваження якраз на третій частині сесії в червні місяці, але вона була, на жаль, відхилена. Тим не менше, цей документ зазначає, що очікується звіт по Росії, звіт по Криму, і також ми будемо бачити конкретні місії ПАРЄ, які будуть безпосередньо складатися з делегатів. Ми чули від головної секретарки Ради Європи і від інших високих посадовців, які були обрані цього тижня, і ми вітаємо їх на нових посадах, що доступ до українського Криму буде відбуватися тільки за українським законодавством. Для нас це мега важливо, адже це відстоювання українських інтересів і непорушення міжнародного права. Працюючи в комітетах, нам також вдалося відстояти правки, які стосувалися начебто притиснення російськомовного населення в Україні. Ця правка не була прийнята. Ми говоримо якраз про також виконання рішень Європейського суду з прав людини, де, наприклад, Росія є лідером по невиконанню таких рішень. Документ вийшов збалансованим, ми його підтримували. Також ми повинні говорити про ті посади, які отримали наші колеги в комітетах. Тобто ми зараз виконуємо ту ціль і, в принципі, виконуємо її прекрасно. От зараз наші делегати співпрацюють, спілкуються з колегами з інших партій, країн і комітетів. Вважаємо ключем до успіху нашим – це прямі комунікації. Ми зустрілися, як я вже зазначала, з очільницею Secretary General of the Council of Europe,
Верховної Ради Європи. Вона також дала нам позитивний сигнал і зняла всі маніпуляції, які стосувалися її візиту до України, який відбудеться потенційно вже в березні. Це прекрасний сигнал. Ми обговорили розширення Кримської платформи з нашими турецькими партнерами, з Baltic Plus, це країни Литви, Латвії, Естонії, Грузії. І не тільки, туди може долучитися також Данія і Швеція, але це в процесі переговорів. Цей документ буде оформлений в якості неформальної групи, на яку долучаться різні делегати, і наше Міністерство закордонних справ вже зазначило, що ми не виключаємо навіть Росію. Адже якщо це сторона цього процесу, вони повинні бути також долучені, якщо, звісно, вони цього захочуть. Ну, на це послідували дивні коментарі від російських делегатів. Адже вони не вважають кримське питання питанням, яке повинна розглядати взагалі ініціювати Україна. Кримська платформа буде розширюватися не тільки в рамках неформальної групи, але буде мати чіткі документи, резолюції, поправки і буде об'єднувати Чорноморський і Азовський регіон для того, щоб боротися загально за права людини, відстоювати те, що є основою цієї